чувак з нами. Це Форд Ренджер. Ну так. О, тут можна хороші фоточки зробити, бля. Звідти го. Да, да. Для фото.
вид с квадрокоптера. Да, только мне напомнишь. Видео с квадрокоптера. Ranger Offroad Mafia. Перше не выйдем, а там детская горка, они там катаются. Нет, то мы тут тоже катаем, мы им только раскатаем шелочи, но... Колю візьме другу. Він вже тут залізав. Все, друга ривок, бля, і загрівся, правильно? Ще вишив, ще пару раз і вийде. Рано на другу переключився. На перший, хай пішов так.